Майдан революції у Слов'янську. Майже 30 градусів у затінку. Та це не заважає людям з обмеженими фізичними можливостями долати трасу. А траса довгенька, довжиною у 25 кілометрів. Це від Святогірського меморіалу і до Слов'янського майдану революції. Марафон ветеранів спорту та інвалідів за рівні права відбувся вже у п'яте. Його присвятили Дню перемоги та Дню захисту прав інвалідів. До Слов'янська завітали 43 спортсменів з Кіровоградської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської областей і Донеччини. Серед жінок першою фінішувала слов'янка Оксана Філатова. За її словами, марафон – не тільки змагання, а й спілкування з давніми друзями. Ну, емоції, багато друзів, спілкування з людьми. Спортсмени-візочники відзначили високу якість слов'янських доріг та відмінну організацію роботи з інвалідами. Особливо це впало в око горлівчанці Оксані. Слов'янські більше представляють. Горлівки не дуже так, там мало цього для нас приділяють увагу. І там дуже-дуже важко. Дороги взагалі ужасні, особливо тут безбар'єрність, це тяжко для нас. Організатори змагань відзначають, найбільше клопоту завдають поселення та харчування спортсменів. До речі, цього року вони ночували під дахом санаторію «Донбас». А, власне, на трасі без аварій не обійшлося. Одна дівчинка дуже сильно розігналася і перевернулася. Ну, зараз скоро з'явиться. Ну, нічого, вона готується до трудних стартів, це їй буде на пользу. А ввечері на учасників марафону очікує дружнє спілкування та святковий шашлик.